Документальний фільм про український Донбас увійшов у шорт-лист на здобуття премії «Оскар». Йдеться про стрічку данського режисера Саймона Вілмонта «Віддалений гавкіт собак». Це історія 10-річного хлопчика Олешки, який разом із бабусею живе біля лінії фронту. Саму картину знімали у селі Гнутове, що поблизу Маріуполя. Асистент режисеру фільму Азат Сафаров на своїй сторінці у Фейсбуці прокоментував цю подію так. Тепер ми у списку 15 найкращих документалок світу. Стрічка вже виборола 25 нагород у світі і була номінантом на найкращий фільм Європейської кіноакадемії.